Повертаємося до теми відбудови нашої держави, адже майже 1500 українців вже отримали грошову допомогу в рамках програми «Євідновлення». Йдеться про суми до 200 тисяч гривень на ремонт пошкоджених війною будинків. Загалом за два місяці від старту програми було подано майже 25 тисяч заявок. У Мінвідновлення закликають громади налагодити роботу комісії на місцях, аби мешканці швидше могли отримати допомогу. Отже, які області в лідерах щодо опрацювання заявок українців, як вплинути на тих, хто гальмує цей процес і скільки коштів вже виплатили? Про це, власне, поговоримо із Оленою Шуляк, головою парламентського комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пані Олена, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго вечора. І зразу хочу зазначити, що вже більше, ніж та кількість заявок, яку ви назвали, станом на сьогодні вже 1839 наших громадян отримали кошти за програму «Євідновлення». Програма стартувала 10 травня, вона набирає оберти. І вже на сьогодні, якщо говорити про гроші, скільки вже виділено, перераховано людям, це більше, ніж 149 мільйонів гривень. На сьогодні вже люди отримали ці гроші для того, щоб проводити швидкі ремонти. На місцях створено 512 комісій. Ми розуміємо, що це ще не всі громади створили відповідні комісії, тому надаємо максимальну всю підтримку інформаційну, організаційну, для того, щоб саме місцева влада більш швидко працювала для того, щоб люди все ж таки отримували свої відповідні компенсації. Від того, як швидко працює комісія, якраз буде залежати результат, скільки людей отримають відповідну компенсацію. Представники комісії обов'язково виходять до людей, які мають пошкоджені домівки. В них з собою відповідний чек-лист, він дуже простий. В цьому документі зазначена вже вартість пошкодження того чи іншого елементу чи об'єкту. І вже визначено, скільки буде коштувати компенсація за пошкоджені вікна, за пошкоджені там покрівлі, наприклад, чи за пошкоджені інші елементи. Тому представники комісії, які формуються місцевою владою, вони приходять з цим чек-листом, відмічають цю інформацію, заносять її обов'язково до реєстру пошкодженого і зруйнованого майна, тому що вся компенсація, всі ці операції, вони відбуваються безпосередньо через цифрові інструменти, і після того люди вже отримують компенсацію. Програма «Євідновлення» має обмеження по сумі, це гроші, які надаються для ремонтів, не більше, ніж 200 тисяч гривень. Тому наступним кроком у держави це запуск програми, яка стосується відшкодування за повністю знищене майно і відшкодування і ремонт тих домівок, які мають пошкодження більше, ніж на 200 тисяч гривень. Але, повторюсь, на сьогодні дуже важливо, як саме на місцях місцева влада організовує роботу таких комісій. Тому що саме від них залежить, як вони вносять дані до електронної системи, до реєстру пошкодженого майна, як швидко вони виходять до людей, які такі заяви на компенсацію сформували, як швидко вони потім вже оброблені матеріали вносять безпосередньо до системи і формують документи безпосередньо на виплату таким людям. А люди, які отримають такі кошти, у них буде рівно 12 місяців скористатися ними. Ці кошти можна буде витратити або на придбання будівельних матеріалів, або на придбання будівельних робіт. А якщо людина протягом 12 місяців, протягом року не витрачає ці кошти, вони будуть знову повернуті до державного бюджету, і ці гроші вже отримає безпосередньо інша людина. Станом на сьогодні ми бачимо найбільшу кількість заявок, які подані. Це Харківська область, це Київська область, це Херсонська область, на жаль, це Донецька і Миколаївська. В різних областях, в різних громадах різний темп оброблення цих заявок, тому що залежить від різних чинників і від кількості людей, які долучені до роботи в таких комісіях, і від їхньої, скажімо так, обізнаності, як працювати з цифровими електронними документами. Але нам здається, що поступово програма набирає відповідний темп. І, повторюсь, зі свого боку, і Міністерство відновлення, і наш парламентський комітет, ми надаємо всю інформаційну підтримку, щоб такі компенсації відбувалися якнайшвидше. На сьогодні в держави є відповідні кошти, вони сформовані у фонді ліквідації наслідків збройної агресії.
від Російської Федерації. Цей фонд був утворений ще в минулому році. В ньому було сформовано більше ніж 60 мільярдів гривень. Звичайно, зараз ця сума вже зменшилась, тому що витрачаються на відповідні на компенсації, на відповідні ремонти різні. Але я сподіваюся, що на всі заяви, які надходять від людей для надання компенсації, цих грошей обов'язково вистачить. Пані Олена, ви сказали, що от, максимум, який може дати держава, це до 200 тисяч гривень. А в середньому скільки дають? Чи можливо це все-таки все індивідуально? Це дуже індивідуально, тому що є різні пошкодження. Здебільшого ми бачимо, що якщо ми говоримо про такі поточні ремонти, здебільшого це стосується вибитих вікон і пошкоджених, скажімо, елементів, які пов'язані або з склом, або з іншими елементами, які цих вікон чи дверей. Але сума... У багатьох людей є також запит на суму більше, ніж 200 тисяч гривень, тому ми рекомендуємо дочекатися, коли будуть працювати наступні етапи програми. І на сьогодні в нас ще є дуже одне важливе зауваження. Компенсацію зможуть отримувати виключно ті люди, які звертаються з такою заявою через Дію, і виключно ті люди, в яких пошкоджене майно зареєстровано в реєстрі речових прав. Тому якщо ваше майно не зареєстровано і воно має відповідні пошкодження, ми рекомендуємо звернутися до державного реєстратора, до нотаріуса, до ЦНАПу відповідного, для того, щоб таке майно зареєстрували і внесли до реєстру. Обов'язково, коли така реєстрація відбувається, автоматично і отримується право на таку компенсацію. На жаль, коли немає такої інформації в реєстрі, людина не зможе отримати компенсацію. Також нам задають питання, що робити тим людям, в яких немає документів, які підтверджують право власності. Тому що є випадки, коли такі документи або загублені, є випадки, коли такі документи згоріли, наприклад, в домівці, чи взагалі там... Просто їх на сьогодні немає, тому ми рекомендуємо звертатися до суду, також не гаяти час. На сьогодні ми в парламенті розглядаємо законодавчі ініціативи, які пов'язані з тим, щоб спростити такий судовий порядок саме для тих, хто повинен отримувати компенсації за пошкоджене і знищене майно. Але поки парламент розглядає такі можливості, то ті люди, в кого немає документів, будь ласка, звертайтесь до суду, щоб у вас було підтверджене право власності, і ви обов'язково отримали відповідну компенсацію за пошкоджене чи зруйноване майно. Також нам зараз часто задають питання, що робити, коли, наприклад, людина одного разу вже отримала компенсацію, а потім в результаті обстрілів знову постраждав її будинок чи постраждала квартира. Нічого страшного, немає обмежень. Люди будуть отримувати рівно стільки разів, скільки буде, на жаль, пошкоджене їхнє житло. Держава тут не обмежує жодним чином. А скажіть, будь ласка, стосовно роботи оцих комісій, які мають фіксувати все це і направляти уже безпосередньо на опрацювання, наскільки мобільно взагалі от вони зараз працюють, наскільки швидко їм вдається зібрати інформацію? Ну, ми сьогодні бачимо 26 тисяч і більше поданих заяв, і бачимо, що з них опрацьовано невелика ще кількість, трохи більше, ніж половина таких заяв, і ми бачимо, що лише 1839 людей отримали таку компенсацію. Це ще говорить про те, що поки що такі комісії не працюють на повну потужність, вони не працюють на 100%, і на сьогодні наше завдання, повторюсь, з Міністерством відновлення і парламентського комітету зробити так, щоб ці комісії працювали трошки швидше, тому що ми бачимо, кількість заяв збільшується з кожним днем, і саме від комісій, які створені при органах місцевого самоврядування, залежить, наскільки швидко люди отримують такі компенсації. Звичайно, б хотілося, щоб люди отримували компенсації якнайшвидше, тому що їм попереду потрібно ще зробити відповідні речі, закупити ці матеріали, зробити ремонтні роботи, щоб вже коли буде починатися опалювальний сезон, щоб вони мали вже повністю відремонтовані свої домівки. А давайте зараз спробуємо пролити світло на це питання, тому що я думаю, що на нас зараз всі дивляться. А в яких от власних громадах найбільше гальмують оцей процес? Я би не хотіла казати, що громади гальмують цей процес. Давайте говорити про те, що є громади в яких громадах? Не громада, а в яких громадах?
яких громадах, але дивіться, все ж таки сподіваємося, що очільники цих громад і люди, які працюють в комісії, вони роблять все можливе для того, щоб швидко відбувалася така компенсація. Але якщо чесно, ну дивіться, місто Київ 639 заяв отримано, з них тільки відпрацьовано 45, майже 400 знаходяться з протермінованим строком, і це якраз ну у великому місті в нашій столиці, де відповідно є і ресурси, є і людський ресурс для того, щоб якнайшвидше організувати роботу таких комісій. Звичайно, є проблеми, наприклад, в тій же Харківській області, є проблеми в тій же Херсонській області, але ті області, які зараз знаходяться під обстрілами, ті області, які зараз борються з наслідками підриву, наприклад, той ж Каховської ГЕС, коли там вони працюють, коли немає там і питної води, коли немає відповідних можливостей для того, щоб організувати роботу таких комісій, то на сьогодні зі свого боку держава повинна максимально їм допомагати. І зараз розглядається можливість, що саме до таких громад будуть сформовані такі мобільні бригади з інших областей, які приїдуть на допомогу, щоб налагодити процеси збору і оброблення інформації. Звичайно, ті громади, які знаходяться далі від цих областей, вони можуть це зробити самостійно. Більше того, вони можуть і надавати допомогу тій же Херсонській або Харківській області. Пані Олена, ще в лютому цього року міністр розвитку громад, території та інфраструктури заявив, що відновлення інфраструктури враховуватиметься з вимогами безбар'єрності. Які вони і чи вже враховувалися от ці вимоги? Ви знаєте, відновлення України, воно неможливо без того, щоб на 100% виконувати вимоги безбар'єрності. Ми бачимо величезний запит сьогодні з боку суспільства і з боку нашої ветеранської спільноти стосовно того, щоб всі наші приміщення і щоб все наше нове будівництво було обов'язково максимально доступним. Нещодавно за ініціативою першої леді України Олени Зеленської був розроблений відповідний довідник безбар'єрності. Цей довідник був презентований майже у всіх громадах, майже у всіх регіонах для того, щоб це був такий посібник, відповідна така інструкція, що робити і громадам, що робити проєктувальникам, що робити архітекторам, як використовувати ті чи інші технічні рішення для того, щоб безбар'єрність в Україні була нормою, а не як щось таке, що дуже важко виконати. Пані Олено, я вам дуже вдячна за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і тихого вам вечора. Це була Олена Шуляк, голова парламентського комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.